Слава Богу! Бог дав нам знову можливість бути в домі Його. Кожного разу є щось особливе, якесь служіння ми маємо, тому що коли порівняти всі служіння, які ми мали в нашому житті або перебували в них, то кожне служіння є особливе. Якесь служіння ми взагалі, можливо, не запам'ятали, нічого з нього не винесли. Але багато служінь було таких, які ми пам'ятаємо все своє життя. Браття, сестри, я сьогодні хотів би проповідувати перед нашою молитвою. Ну, можливо, вона трошки затяжка тема, але ми потім матимемо молитву перед початком нашого служіння. Я прочитаю два місця з Божого Слова. Це слова ми дуже добре знаємо. Перше місце буде із такої цікавої книги, як «Пісні над піснями», з 8 розділу. Вислів, які ми знаємо дуже добре, 7 і 8 віршик. «Води великі не зможуть загасити кохання, ані ріки його не зальють. Бо хто б дав за кохання маєток увесь свого дому, то ним погородили б зовсім. Є сестра в нас мала». І інше місце писання, це Євангеліє від Матвія, 24 розділ, 12 віршик. «І через розріз беззаконства любов багатьох ухолоне». А ми всі не раз чули оцей вислів, який я щойно прочитав, про те, що ніщо не може загасити любові. Але це слова Ісуса Христа, євангеліст Матвій записав їх, який говорив про останній час. Я хотів би, браття, сестри, сьогодні, щоб ми кожен порозсуждав для себе особисто. В якому стані моя любов? В усіх аспектах мого життя. До Бога, до ближнього, до сім'ї і так далі. В якому стані моя любов? І чи має вплив беззаконня, про яке я прочитав, про яке говорив сам Ісус, на мою любов? Чи має вплив беззаконня на мою любов? Чи вона не має впливу? Оце беззаконня, воно мене не торкається. Через що я прочитав цих два місця писання для того, щоб ми могли порівняти, де в книзі «Пісні над піснями» написано про те, що ніхто не може і ніщо не може загасити любові. А ось ми читаємо в Новому заповіті, де написано про те, що через зростання беззаконня в багатьох прохолоне любов. Тобто, чи це є сьогодні, немає його, про це я хотів би сьогодні говорити. Браття, сестри, коли подивитися в життя людей, беззаконня воно було завжди чи ні? Починаючи з Едемського саду. Було. Нічого нового тут ми не знаходимо. Чому саме такі слова Ісус сказав? І це стосується останнього часу. І це якби одна з ознак зростання беззаконня. Це є одна з ознак останнього часу. Але, браття мої сестри, коли подивитися в Священне Писання до потопу, ну, грішили люди, який був Бога, яке було мірило, на той час ми не знаємо. Просто люди вже стали так само зневажати Бога, подібно як в сьогоднішній час. І прийшов час, коли Бог сказав, що треба покласти межу. Треба покласти межу цьому беззаконню. І так сталося, Бог привів це в дію і прийшов потоп на землю, де було знищено все людство, яке було на той час, окрім тих, хто були з Ноєм. І на сьогоднішній день, тобто в той час було беззаконня, і коли залишився Ной, беззаконня ніде не ділося. Воно продовжило існувати. Гріх продовжив існувати. Отже, беззаконня – це всякий переступ, який ми робимо по відношенню до Божих законів.
по відношенню навіть до законів державних і так далі. Це кожен переступ, коли ми переступаємо будь-який закон, будь-яке правило чи будь-що, ми вчиняємо беззаконня. Ми позбавляємо закону діяти на нас, щоб закон діяв на нас. І тому місце Святого Письма, де Ісус Христос сказує, що через зростання беззаконня. Хто ми сьогодні можемо це ствердно сказати, що беззаконня зростає чи ні? От, браття, сестри, ми живемо в той час. Хтось прожив 80, хтось 60, хтось більше, хтось менше, хтось мого віку. Давайте ми глянемо в своє пройдене життя, хто прожив там 20, 30, 40 років і так далі. Чи зросло беззаконня чи ні? Чи стало більше гріха? Зросло. А яким чином це беззаконня стало впливати на мою любов? Чи любов така ж сама, як була в мене на початку, вона такою ж само залишається і сьогодні? Чи все ж таки це беззаконня має вплив? До чого я це кажу, браття, сестри? Один такий приклад. Пам'ятаєте дуже добре історію про Лота? Було так, що сім'я знаходилася серед того всього беззаконня, але разом із тим вони вели святе життя. Але чимало те життя, в якому, або те середовище, в якому вони жили, на них вплив? Звичайно, мало. Через короткий проміжок часу, коли настав той момент, коли Бог позбавив, дав можливість Лоту вийти, вивів його, і через короткий проміжок часу сталося те, про що там ось та обстановка, в якій жили ті люди, вона на них вплинула, і це проявилося. Браття, сестри, колись старенький наш пресвітер, він вже покійний, в селі казав так. Каже, як би ви не хотіли би, коли ви зайдете до млина, хто пам'ятає, що це таке, то вийти звідти чистим, щоб ніякий пил не осів, практично неможливо. Що робити? Що робити в теперішній час, коли беззаконня зростає? І як це має вплив на наш, в наш час, на мене особисто, на мою любов по відношенню в усіх моментах мого життя? Що робити? Сьогодні, коли ми подивимося, що беззаконня зростає, а що з моєю любов'ю? Я любив чи не любив? Продовжую любити так, як я любив Бога, чи ні? Перший момент, давайте ми візьмемо в духовному житті, що сьогодні відбувається. Як беззаконня, воно впливає на нас, на все, в усіх сферах нашого життя. В духовному, в тілесному, в матеріальному житті. Беззаконня сьогодні має величезний вплив. Воно впливає. І ми повинні це визнати для того, щоб розуміти, які нам необхідна зброя, щоб проти цього боротися. Через зростання беззаконня казав Ісус, що в багатьох людей охолоне любов. Чому так, здається, в християнина, який є святою людиною, і тут стається так, що ось беззаконня на нього має такий вплив, що чоловік перестає любити, перестає, стає байдужим до Бога, стає байдужим до ближнього і так далі. В духовному житті, коли ми сьогодні подивимося, як це відбувається, коли розмиваються межі, коли нічого не стає, люди починають собі все дозволяти, перетворюють у все дозволеність, це перша ознака того, і шукають цьому виправдання, це перша ознака, що беззаконня в житті людини набирає величезні оберти, набирає величезну силу. І така людина в її житті вже духовному менш за все буде цікавити Господь. Вона буде схилятися до іншого, вона буде шукати чогось іншого, чогось другого, тільки не того, щоб мати спілкування з Богом. Люди сьогодні, ми можемо особливо в цій країні спостерігати багато речей, що невдоволення приводить до того, що люди починають робити речі, або переслідуючи якусь корисливу ціль, люди починають дозволяти собі переступати будь-які межі. Ви знаєте, такий простий приклад із Писання. Що не вистачало Геазії, скажіть мені? Що йому не вистачало? Цьому чоловікові. Ходив з пророком, мав пожиток, тому що був із пророком. Служив пророкові.
І тут сталося такий момент, що цей чоловік дозволив собі більше. Коли він побачив, це настільки на нього вплинуло, це стільки його привело в таке збудження, в реакцію. І він так, ну подивився, стало дуже шкода цього всього. Він забув, хто він є. Так буває в нашому житті, браття, сестри. Ось ця вседозволеність, вона має вплив на мене особисто, на церкву. Як би ми це не хотіли би, але це є правда. І люди починають потихеньку. Те, що було раніше, не дозволено, сьогодні дозволяється. І, ну, як би ставлямось, ми починаємо ставитися до цього так лояльно. Ну, хай буде, ну, може воно так і, ну, раніше так не було. Ну, не було, сьогодні час помінявся. І це перша ознака, як беззаконня, воно впливає. Скажіть, браття мої сестри, як може Антихрист сісти на троні в домі Господньому? Але це факт, Біблія про це каже. Тобто я закликаю вас усіх сьогодні, щоб ми зрозуміли, наскільки беззаконня, яке оточує нас, воно має великий вплив. І наша любов, вона потихеньку гасне. Через що ми бачимо, що в багатьох церквах є дуже рідко в служіннях. Чому? Тому що любов до Господа, вона зовсім інша. Не така, як була спочатку. Не така, як була першого дня, коли ми тільки покаялися. Ми готові були сутками проводити, можливо, в домі молитви, тому що нам було добре. А прийшов час, ми знову стали жити в середовищі, в якому ми були, ми повернулися, ми мусимо в цьому жити. Друзі, отже, беззаконня має величезний вплив на сьогоднішній день в духовному житті. Сьогодні наука Господня занечищується, її стараються перекрутити. Ми бачимо, скільки сьогодні є різних лжевчителів, лжепророків і так далі, які намагаються це все. І все це видається за чисту монету. Все це видається за правду. Що для того, щоб звести багатьох людей. І тому, живучи в цей час, ми маємо пам'ятати, ми маємо по-особливому пильнувати. Якщо я дивлюся, що мене немає вже тої любові до мого Господа, я маю зупинитися. Я маю зупинитися і переглянути своє життя, сказати: Господь, що не так? Чому я перестав тебе любити? Чому в мене пропало багато бажань? Ви знаєте, вже в той час була проблема, Павло пише до Галатійської церкви і каже: ви починали добре. А хто надоумив вас зупинитися? Ну хто? Чому так сталося? Отже, ще один мотив, ще один приклад для того, щоб ми розуміли, наскільки ми маємо пильнувати, наскільки ми маємо бути на своєму місці, насторожі для того, щоб беззаконня, в якому ми живемо, серед якого ми живемо, воно не мало би на нас такого впливу. Щоб наша любов до нашого Господа, вона не меншила, а навпаки, з часом вона зростала і зростала. Щоб ми розуміли, що ми живемо в останній час. Браття, сестри, це ознака останнього часу, що беззаконня збільшується і в мене любові меншає. Це ознака останнього часу. І це має мене особисто насторожити, і має мене привести в почуття: Господи, чому? Значить, беззаконня збільшилося, вже є останній час. Немає часу для того, щоб щось дуже велике планувати, тому що час приходу Ісуса Христа на землю наближається. Як ми бачимо, наскільки сьогодні проявляється беззаконня в тілесному житті? Проявляється чи не проявляється? Проявляється. Скільки із нас, давайте, я не буду, щоб ви давали в голос відповідь для себе. Скажіть, порівняти 20 чи 30 років назад, наскільки ми сьогодні матеріалізувалися. Тобто, стали чуть-чуть, в нас де інколи бувають моменти, що ми наші фінанси і наші прибутки ставимо на рівень з Богом. Розумієте, про що кажу? Ми ставимо на рівень з Богом. Не є вже Господь, а ми порівнюємо, тому що ми кажемо, що ми досягнули вже чогось, і ми дивимося в своє життя. І ніби все нормально, і Бог ніби не допускає ніяких моментів, ніби все добре, ми рахуємо, що все благословіння. Але скільки переступів в нашому житті, в матеріальному житті ми робимо, переступаючи різні закони і так далі. І це впливає. І це потім виявляється, знаєте, в чому? В нашому егоїзмі проявляється. Ми перестаємо любити свого ближнього. Це в тілесному житті. Ми починаємо заздрити. Ми починаємо обмовляти.
Знаєте для чого? Бо переслідуємо корисливу ціль. Для того, щоб все було мені. Більш нікому. І більше нікому. Тільки для мене все. Отак проявляється беззаконня в сьогоденні в багатьох людях. Так воно проявляється. Скажіть, брати, мої сестри, ну, прикрий факт, але, добре, я не буду його називати. Але в багатьох моментах ми навіть не можемо. Ми не можемо. Бувають моменти, що нам тяжко, навіть, можливо, комусь уступити місце, навіть буваючи в Домі Божому. Це показує, наскільки впливає беззаконня, в якому ми живемо. І наскільки ми обезпечилися від того всього. І в тілесному житті на сьогоднішній день ми, Писання каже так, що багато людей турботу про тіло вони перетворили на що? На пожадливість. Люди живуть тільки цим. Тільки цим. Все для тіла, все для тіла і все для тіла. Буває, що люди приходять до церкви, бо тому що їм вони вже так звикли по звичці, але приходять вони не з ціллю для того, щоб прославити Господа. Не з ціллю для того, щоб що скаже Господь. Не з ціллю покаятися, а просто по звичці. По звичці, як і свого часу євреї приходили до храму, бо у храм була звичка приходити до храму. І вони приходили. І таким чином людина перетворюється потихеньку, просто перетворюється на прихожанина. Хоча вона являється членом церкви. Друзі, я хотів би застерігати всіх нас в ім'я Ісуса Христа. Давайте ми всі сьогодні подивимося в своє життя, фізичне життя. Наскільки сьогодні беззаконня впливає на мене? Замість того, щоб не заздрити, а я заздрю. Замість того, щоб, можливо, допомогти комусь, я кажу, добродетелі треба проявляти розсудительність. Ну, і багато таких інших речей. Можна цілий список складати. Наскільки сьогодні ми бачимо вплив в матеріальному житті? Оці всі речі, жага до наживи, заздрість. І Писання чомусь каже, що ознакою останнього часу буде п'янство і ненажерство. В російській мові це об'єдєння. Це буде ознака останнього часу. Особливо для нас, християн. Це ознака останнього часу. Багато християн сьогодні можуть собі дозволяти алкоголь, випивати і напиватися. Це правда. І я просто вам це кажу для того, що не для того, щоб когось засудити, а для того, щоб себе остерегти і всіх нас остерегти. Щоб ми розуміли, що той, хто стоїть, то бережися, щоб не впасти. Ми живемо в такий час. І це має великий вплив. Ми бачимо, що те, що було раніше, не дозволялося. Те, що навіть в світі раніше не дозволялося, це презиралося, то на сьогоднішній день це сприймається на державному рівні. І кажуть, що це є норма, це є добре. Нехай береже нас Господь, щоб ми розуміли, що в сьогоднішній час хоч є велике беззаконня, але є сильний Господь. Слава Йому! Є сильний Господь, брати мої сестри. Господь не помінявся. Господь не помінявся, Він є сильний. І ця любов, яку Він поселив в наше серце, вона є великою. Вона є великою. Незважаючи на те, що коли Петро відрікся від Ісуса Христа, але прийшов момент і та любов, яка прийшла в серце Петра, він сказав, я люблю тебе. Я люблю тебе. І я люблю тебе. Браття, сестри, нехай Господь допоможе нам в житті нашому розуміти це. Розуміти, що сьогодні є сильний Господь. Можливо, хтось із нас уже в подібному стані, і його любов через оце всі труднощі, через всі ці гріхи, вона вже все, ми вже прийшли до безвиходя, ми вже не знаємо. Але пам'ятаємо слова підбадьорення, які ми знаходимо в Писанні. Праведники теж падають, але сильний Господь піднімає. Я розумію, що дуже тяжко вставати, але є сильний Господь. Є великий Бог, який не помінявся в своїй силі. І дух його не змалів, який працює, який хоче сьогодні благословити. Точно так само.
Бо послухати, здається, ніби що все, безвихідь, все настільки величезне, все нема, нема куди далі рухатися. Ми нічого не зробимо, ми можемо зробити. Тому що є обітниця, що в останні дні, саме коли оце все збуватиметься, але збуватиметься інша сторона, сказав Господь, що в останні дні Він виллє від свого духа. Господь це зробить для того, щоб ми могли і заради нас, ви чуєте, заради нас, каже, що скоротяться ці дні, скоротяться дні скорботи. Вони скоротяться заради нас. Наскільки Бог свою любов ще раз доказує до нас. І на сьогоднішній день, який би, браття мої сестри, не був би великий і сильний гріх, але Господь завжди сильніший. Тому що Він є досконалою любов'ю. І ця любов, вона ніколи не зменшиться. Тому що Бог є вічний. Бог є сильний Бог. Немає сильнішої істоти на землі, і в небі, і в вселенній немає, окрім нашого Бога. Такий Господь, такому Богу ми сьогодні служимо. І тому, браття, сестри, не біймося сьогодні, коли, можливо, в життя твоє ти бачиш, що гріх або беззаконня, воно має вплив. Чи це в духовному в твоєму житті, чи це в матеріальному, чи це в тілесному твоєму житті. Іди до Бога. Іди до Нього і кажи, Господь, ось так, на мене впливає гріх. Я не можу з ним боротися. Мені дуже тяжко. Є щит віри, яким ми можемо захиститися. Друзі, візьмімо цей щит віри. Що значить це? Взяти щит віри. Це просто ви маєте повірити, що Господь є сильніший. Бо буває, що дуже часто сатана сіє сумнів. Бог тебе не може захистити. Ти бачиш, ти тоді впав, там впав, там впав. Неправда. Господь завжди захищає. Коли, але сатана сіє сумнів. Нехай поможе нам Бог, браття, сестри, щоб в цей останній час це було для нас ось це слово, як слово, навіть слово підбадьорення. Не слово засудження, але слово підбадьорення, того, що ми живемо в останній час. І є Господь, який може дати набагато більше, дати нам перемогу над беззаконням, яке сьогодні так сильно розвивається. Може дати Господь. Але ми маємо залишатися вірними для Нього. Знаєте, коли Господь каже, казав до євреїв, яким давав неодноразово перемогу, але казав, що оте і те ви не маєте брати. Це були цінні речі, друзі, це були цінні речі. Це був одяг дорогий, це було золото і багато інших речей. Але Господь казав, цього ви не маєте брати. Хоча це було цінне, цим можна було скористатися, але цього не треба було брати. І Господь, ми бачимо, що були моменти, коли євреї нехтували цим, це закінчувалося для них катастрофою. Нехай береже нас Господь сьогодні в цей час. Точно так само. Коли Господь каже, що є речі, які є заборонені ним особисто, то вони мають бути заборонені. І ніщо не має бути, ніщо нас не має притягувати до того, щоб порушити цю заборону. Тому що коли ми порушуємо заборону, не прийде благословіння, прийде прокляття, прийде біда, і ми будемо плакати і думати, чого? Євреї теж брали і казали, ну ми принесемо його в жертву для Господа, для слави Божої, це все ми зробимо. Але Бог казав, це не може бути. Ви не можете цього принести. Ви не можете це дати для мене. Тому що я сказав цього не брати. Нехай благословить нас Бог, браття, сестри. Перед початком нашого служіння ми матимемо молитву. Я хотів би, щоб ми помолилися один за одного. Помолилися навіть за тих людей, які давно вже не є в церкві. На яких уже це беззаконня, я не кажу вже про їхню любов, яка схолола зовсім. Але на яких беззаконня має величезний вплив. Багато людей, може, уже розочарувалися і думають, немає виходу, нема кому помолитися. Ви знаєте, якщо ви були уважні, то в неділю нам було неодноразово таке місце процитовано. Хто стане в проломі? Хто стане в проломі? Я казав, ми на місці сиділи, я казав одному брату, ви знаєте, що це таке стати в проломі? Що таке стати в проломі? Це на той час місто, будь-яке місто було огорожено стіною, величезною стіною. І єдиним місцем, що часто робили, це робили пробоїну або дірку в стіні. Дірку в стіні для того, щоб зайти в місто. І от
Коли хто виявить таку сміливість, хто виявить таке бажання стати ось там і затулити ту дірку, щоб ворог не зайшов? Це означає, що ти свідомо, ти розумієш, що ти йдеш на смерть. Тому що ти йдеш затулити ось цю діру, щоб туди нічого не війшло. Оце означає свідоме йти на смерть. Оце означає, що і стати в проломі. Хто готовий взяти чийсь гріх і понести? Хто готовий помогти таким людям, які є в гріхі, які не можуть позбавитися? Хто готовий? Подібно, як був такий момент, коли Бог хотів знищити всього Ізраїля. І звернувся до Мойсея. Мойсей, давай, я від тебе зможу зробити набагато краще. Від тебе піде кращий народ. Але Мойсей сказав, ні, Господи. Оце той чоловік, який знайшовся, який став у цьому проломі, який був готовий іти на смерть з цим народом. Хоча він був не зовсім добрий, цей народ. Можливо, він не заслуговував цього, але цей чоловік був готовий. Браті, сестри, якщо ми так будемо робити в своєму житті, якщо ми будемо ставати в проломі, це означає, що я жертвую себе заради когось, щоб хтось жив. Якби Ісус не пішов на хрест, спасся би той грішник? Звичайно, що ні. Спасся би той розбійник, який разом із ним висів? Не спасся б. Але навіть там на хресті він дав можливість і шанс для цього чоловіка спастися. Я хотів би, щоб ми про це молилися. Господь, нехай беззаконня, яке сьогодні лютує, воно не має на мене впливу і на мою любов до Бога. Давайте помолимося. Амінь.